Херсон – це Україна. Марку на честь звільнення міста презентувала «Укрпошта». Основним елементом є скипка кавуна, на якій зображені будівлі у вогні, мітинги людей та тортури. Автор ескізу – запорізький художник Андрій Сагач. На одному листу є 6 марочок. Марка «У» – це номіналом відправки простого листа по Україні. Окрім марки, ми також випустили, як завжди, це конверт першого дня, листівка і художній конверт. Спецпогашення відбулося сьогодні в Києві та в місті Херсон, там, завдяки якому ми випустили цю марку на визволення нашого міста. Тираж марки – 150 тисяч маркових аркушів, каже Анна Спірідончук. 40% цієї марки вже була розкуплена до дати випуску за передзамовленнями на сайті «Укрпошта». Ми запустили таке передзамовлення, тому надійшло для реалізації дуже мала кількість цих марок. Їх вже майже нема по відділенням. Сьогодні вони були розіслані по всім міським відділенням. І, наскільки я знаю, попитом вони дуже користуються. Для нас це существенно от сьогодні, тому що воєнні дії відбуваються, і город освобожден, Херсон, поэтому і випуск сразу состався марки, підтвердження того, що Херсон – це Україна. Він ніколи не був другим містом, він все время був українським містом. Звісно, я взяв собі всю марку.